Ось на цьому перехресті вулиць Городоцької та Кульпарківської за 100 метрів від залізничного райвідділку з львів'янки Наталі у суботу зірвали золотого ланцюжка. Жінка каже, здивувала нахабність крадія. Просто молодий хлопець собі йде на зустріч. Людей, в принципі, не було. От просто зірвав цепочку і побіг в сторону райвідділа. От вибіг на Городоцьку і побіг по Городоцькій. Правоохоронці зреагували миттєво і вже на сусідній вулиці малолітнього грабіжника затримали. За кілька годин вдалося вийти на слід цілої групи ювелірів із 6 осіб. Усі – гастролери з Жидачівського та Сколівського районів. Моя робота була – отримати золото і продати в ломбард. Я отримав за це відсоток 200-300 гривень. Мені отримали 12 тисяч, суми були 9 тисяч, але то вже вони між собою ділили. Порубки віком від 16 до 22 років. Усі вони досі не судимі. Найстаршому – 27. Він був так званим координатором. У мене тільки три випадки було, то, що я робив. І все більше не робив, нічого такого. Ми ходили за ними, вони побачили жертву, зробили, і ми дивилися, куди вони бігли за ними. Тобто ми сказали, куди вони побігли, яка вулиця, і там під'їжджали, їх забирали. Міліціянти кажуть, за цією групою тягнеться чималий ланцюжок злочинів. Деяких підозрюють навіть у розбоях із застосуванням зброї. Сьогодні вони вчинили три грабунки, зірвали дві цепочки з жінок та один кулончик. Є в нас підозра і факти, які вказують на вчинення двома учасниками цієї групи до вчинення двох розбійних нападів на території міста Львова. Зараз жертви опізнають своїх кривдників. Відтак визначать участь кожного в серії злочинів. Тетяна Муравель, Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.